Всім привіт, дорогі друзі! І сьогодні ми анонсуємо 19-й тур чемпіонату України. Нарешті УПЛ повернулася повноцінно. Ми вже побачили всі матчі 18-го туру. До речі, хто ще не подивився огляд на цей 18-й тур на нашому каналі, мерщій, перегляньте його і оцініть старт нашого чемпіонату в коментарях. Ну і також сьогодні ми поговоримо, як завжди, про прямі трансляції УПЛ, де ж їх все-таки дивитися вже в наступному турі. Також новини українського футболу, які виходили ці дні. Ну і, звісно, про головний фейспалм від Олександрії і Калюжного. Це теж дуже важлива тема, друзі. Тому обов'язково в коментарях пишіть свої думки на рахунок тих тем, які будуть підійматися в цьому відео. По Олександрії напишіть, як так можна було облажатися дійсно з Калюжним. І тепер може бути технічна поразка, а не може бути, а вона точно буде. Ну і не забувайте залишати свої прогнози в коментарях на цей 19-й тур. Ваші прогнози буду чекати і вони потрапляють в наші огляди, друзі. Тому ставте лайк обов'язково, підписуйтесь на канал, якщо ви в нас новий глядач. Давайте розпочинати. Розпочати я хотів би все-таки по прямим трансляціям. Де дивитися УПЛ ТВ? Матчі 18-го туру вже були зіграні, але в людей все одно питання, як так, де дивитися все одно цей чемпіонат України, тому що, ну, наприклад, матч Олександрія Шахтару, тих людей, у кого була підписка на Сетан та Спортс, яка є в списку тих платформ, де можна дивитись УПЛ, цього матчу не було. Да, можливо, попливали повітряні тривоги, але його не було. Люди банально матч навіть не переглянули. Тому, звісно, питання є, і я залишу посилання в описі, друзі, на офіційний сайт української прем'єр-ліги, де в списку, в таблицях написано оті ті платформи, на яких є УПЛ ТВ, спутникове телебачення, де можна переглянути, IPTV, аналогове та цифрове телебачення, ну і також міжнародні оті ті платформи, які транслюватимуть наш чемпіонат. Якщо ви за кордоном, ви можете зайти, знову ж таки, за посиланням, переглянути. Цей список, друзі, не є фінальним. Він оновлюється, з багатьма провайдерами ще ведуться перемовини, в тому числі і Megogo. Багато людей мають підписку саме на цю платформу, але там УПЛ немає. Станом на зараз поки що інфи нема по Megogo, їх в список ще не додали, але оперативно УПЛ буде інформувати глядачів про досягнуті домовленості і нові платформи. Тому, друзі, заходьте, обирайте ту платформу, де вам зручніше буде дивитися матчі чемпіонату. У мене, наприклад, є дві підписки на Megogo і Сетанту. На жаль, поки що на Megogo трансляції УПЛ немає, а от на Сетанті Олександрія Шахтар, наприклад, нормально подивитися не вийшло. Тому обирайте тут уже більш якісний варіант, хоча я надіюсь, таких уже ляпів від Сетанти і УПЛ ТВ не буде. Ну і тепер можна переходити вже до прогнозів на 19-й тур. У нас будуть розбиті на 3 дні матчі. Один матч буде в п'ятницю по лісі ЛНЗ, з якої ми розпочнемо. 4 матчі в суботу, 3 матчі в неділю. Тобто понеділка не буде, а це означає, що в неділю в нас буде і огляд на всі матчі УПЛ. Тому, друзі, долучайтеся, давайте розпочинати з Полісся і ЛНЗ Черкас. Це протистояння доволі цікаве, тому що, ну, все-таки Полісся є одним із претендентів на там медалі, показують своїми трансферами це, ну і, звісно, своєю грою і позицією в таблиці. ЛНЗ Черкаси дуже здорово підсилилися, але в чемпіонаті, в першому ж матчі проти Кривбаса, ну, команда злила просто без шансів першому місцю нашого чемпіонату. І трансфери ЛНЗ не вразили, якщо чесно, взагалі. Ну, фактично, жоден із тих новачків поки що не виглядає готовим гравцем для чемпіонату України і для ЛНЗ в основний склад. Полісся теж не вразило, тому що вони зіграли проти Руха, який показав не найкращий футбол, як на мене. Але і Полісся теж не показали чогось надзвичайного, якогось класного руху м'яча і результату переможного. І ще один фактор – це травма Бенні Макуани, якого втратили вже точно до кінця сезону. Він, напевно, навіть і на літні збори не встигне, тому що там серйозна травма, операція, скоріш за все, в нього буде. Тому це втрата, да, там відновився Назаренко, скоріш за все, він буде закривати позицію. Є Фортюн, але Макуана, ми знаємо, це швидкість, це контратаки. Він і в першому матчі проти Руха гольову передачу віддав. Тобто це серйозний футболіст для Полісся. І зараз, якщо співставити оці дві команди, ЛНЗ хоч і погано розпочали проти Кривбаса, але я думаю, через тури оці якраз команда Дулуба буде набирати. На рахунок Полісся, в принципі, повинні бути в формі. Новачки, Михаличенко, ну, я думаю, що він додасть. Він ще теж буде набирати форму. Так само і Фортюн повинен зараз додавати. Зліва будуть шукати варіанти. А от нападник, там, Будківський, але його на всі 90 хвилин не вистачає. Єндукве,
подивимося на їхню ротацію. В будь-якому випадку матч буде дуже цікавим. Я очікую тут перемоги Полісся, але з огляду на те, що Дулуб завжди знаходить вихід із ситуації, особливо після програшних матчів. Якщо вам нагадати, як ЛНЗ програвав Динамо, потім у них були після цієї поразки дві нічиї. ЛНЗ програв 3-0 Шахтарю, потім розгромив 3-0 Болонь і пішла серія хороша у цієї команди. Тому я думаю, на цей матч ЛНЗ Черкаси вийде після ганебної поразки від Кривбаса зарядженим. Хоч і виїзне протистояння, але я ставлю на нічию, друзі. Я думаю, що Полісся знову втратить очки, тим більше втрата Макуани – це великий удар по потенціалу в атаці. Далі у нас не менш цікавий матч між двома командами Минай Металіст 19-25. Це вже суботні матчі, о 13.00 він відбудеться. Ну, команди зараз знаходяться в зоні виліту. В перехідних матчах 19-25, 15 очків в них з Зорею і Оболонію, тобто там боротьба серйозна. Минає 7 і Минай після хорошого матчу проти Дніпра 1, тобто дійсно команда там могла і в першому таймі 2-0 вести, якби пенальті забили, а так 1-1. І, в принципі, хороший результат для цієї команди і хороший, в принципі, хороше повернення від Минає після зими. 19-25, ну, хороший початок був проти Динамо, програли в підсумку за рахунок класної атаки киян. І в цьому матчі, ну, 19-25 від них очікується контролю м'яча, від них очікується контроль над матчем. Тому що Скрипник, ну, в принципі, зараз змінив систему гри 19-25. Додались нові футболісти, знову ж таки, Гармаш, Юрченко і Мереков. Це хороші досвідчені гравці і дуже якісне підсилення під завдання не вилетіти з чемпіонату України. І в матчі проти Минає я очікую контратак Минає, я очікую хорошого контролю і, знову ж таки, атакувальних дій від 19-25, тому що там є футболісти, якими можна виконувати такі завдання. Ну і, звісно, очікую перемоги 19-25, тому що, ну, команда не виграє. В команди просто прірва результатів. Остання перемога була, ну, дуже давно, це було 5 листопада. Далі поразки, навіть жодної нічиєї не було. Поразки і знову от поновлення чемпіонату, поразка проти хоч і сильного, але Динамо Київ ще одна поразка. В Минає навіть таких результатів до цього поганих не було, в них там навіть дві нічиї якісь були. А от 19-25 вже всі очікують перемоги цієї команди, і тим більше Скрипник, який повинен уже свої напрацювання демонструвати в матчах УПЛ. Я тут ставлю на мінімальну перемогу 19-25 з рахунком 0-1. Не думаю, що буде багато забитих м'ячів в цьому протистоянні. Зустріч Динамо Київ і Чорноморці, друзі. Тут, чесно, дуже страшно за підопічних Григорчука після того, що Динамо зробили з 19-25, і після того, що ми побачили в матчі Оболонь-Чорноморець, коли Оболонь вщент знищив весь Чорноморець ці 90 хвилин. Систематично Оболонь знищувала команду Григорчука по моментах. Там 20 плюс ударів. У Чорноморця тільки один удар, ну і один гол там. Пощастило Чорноморцю, що зіграли в нічию, змогли вирвати нічию сильної Оболоні, я вам скажу, яка здивувала всіх. Але зараз матч проти Динамо, лідер, можна сказати, атакувальних дій нашого чемпіонату, тому що, ну, як на мене, атака Динамо зараз найкраща в чемпіонаті, і вони це продемонстрували в останньому протистоянні. Між собою вони в останнє грали якраз в серпні, тоді Чорноморець виграв 3-2. Хороший футбол був від команди Григорчука, і взагалі Чорноморець завжди нав'язував боротьбу цій команді, тобто вони два рази по 2-3 обігрували київське Динамо. Цей матч, я вважаю, не буде виключенням. Чорноморцю зараз треба підкріплюватися очками в чемпіонаті. Вони це розуміють для того, щоб боротися за Єврокубки. А завдання саме таке стоїть — намагатися боротися за це місце. Поки що в середині турнірної таблиці. Якщо зараз вони дадуть виграти Динамо, ну, буде велика прірва між ними і топ-5. Динамо фаворит, але я думаю, що не без гріха київське Динамо в цьому матчі буде. Звісно, Григорчук тренер не дурний, він зробить висновки після матчу з Оболонью, і я впевнений, що Чорноморець вже так не зіграє. Тим більше проти Динамо, проти якого Григорчука виходить грати останнім часом. І я прогнозую тут мінімальну перемогу київського Динамо, але веселу. Думаю, 2-1, можливо, знову побачимо 3-2. Можливо, це буде певне дежавю, але Динамо — це таки їхній атакувальний потенціал зараз, ну, вражає. Я думаю, за рахунок цього атакувального потенціалу вони зможуть перестріляти Чорноморець, який буде намагатися. Я впевнений, що Чорноморець вже не зіграє такий матч, як проти Оболоні. Там будуть моменти, будуть голи, але програють. Я чомусь думаю, що Динамо зараз буде просто проходитися по головам своїх суперників. Далі у нас матч Ворскли і Вереса, друзі. Да, команди знаходяться в різних ситуаціях. Знову ж таки, Ворскли, як і Чорноморець, зараз в середині турнірної таблиці, буде намагатися йти вперед до топ-5.
Але, чесно кажучи, після першого матчу, от 18-й тур, показав, що Ворскла дуже сира. Не вистачало цій Ворсклі динаміки, яка була навіть при скрипнику, тобто комбінаційної гри, дуже мало до Луганської, поки що не може писати цю команду в якусь рухливу гру. Верес хорошу гру продемонстрував проти Колоса, але програв 0-2. Не забили жодного м'яча, але Верес зіграв дійсно гідно. Зараз на виїзді буде матч проти Ворскли, і там є інформація, що в Полтаві все-таки прийдуть вболівальники. До 1000 вболівальників мають прийти підтримати команду, тобто буде підтримка Ворскли. І отут дві команди, які програли в першому турі, зустрінуться між собою. Останнє протистояння між ними, до речі, було з рахунком 1-2, тоді Ворскла перемогла в серпні. Це було давненько, і знову ж таки різні тренери тоді тренували ці дві команди. Але ми розуміємо, що Ворскла, в принципі, вдома, якщо брати статистику, не завжди перемагало Верес. Тобто це складна команда для них. І останнє протистояння якраз домашнє в 22-му році Ворскла тоді програла 1-2. Цей матч я теж очікую дуже складним для Ворскли. Як показує наш чемпіонат, знаєте, в нас прохідних матчів взагалі не буде. Це показав Минай, це показала Оболонь. Для Київського Динамо проти 19-25 теж було складно, але вони перемогли. Шахтар, Олександрія, хоч вони отримують 3 очки за той матч, але все одно дуже складне протистояння для команди Пушича. І тут, в принципі, дві, я вважаю, менш рівні команди будуть грати між собою. Я ставлю тут на результативну нічию. Думаю, ніхто не зможе перемогти. Але з огляду на таблицю, Вересу ця перемога більш потрібна. Останній матч суботи – це Колос-Рух, друзі. Тут, звісно, битва філософії. З однієї сторони Колос прагматичний, який любить стандартні положення, який грає дуже компактно, щільно і в захисті не дає багато створювати біля своїх воріт. Якщо й дає, то Фейсюн там завжди врятує. І в атаці холоднокровний Колос, який намагається добивати свою жертву вже в кінці гри, забивати свої там 1-2 м'ячі, сідати в захист і захищати той рахунок, який вони здобули, мінімальний чи то в 2 м'ячі, знову ж таки, як це було проти Вереса. І в цьому матчі, я надіюсь, Рух не дасть себе обмануть оцим футболом Вишняка, який, звісно, складно дивитися, це нудно виглядає, але це ефективно. Чемпіонаті, тому що і ті трансфери, які робив Колос, доволі непогані. Знову ж таки, зараз Тотовицький набрав форму, 2 голіві в першому матчі. Павлаускаса 1,95 м, форварда підписали, він одразу забив. Тобто це дійсно серйозні підсилення. В Руха підсилень мало, там купили нападника тільки, бразильця, але він в першому матчі не з'являвся в заявці навіть. В опорній зоні, як на мене, там теж не вистачає футболістів. Нападника, знову ж таки, не вистачає. Подивимося, чи на цей матч уже буде заявлений цей бразилець. Але, чесно кажучи, Рух теж не вразив в першому матчі. Але зараз виходити проти Колоса, який може нав'язати боротьбу, який буде силовий футбол демонструвати на половині поля Руха, це дійсно буде цікаво подивитися, хто вийде переможцем з цього протистояння. Динаміка Руха, їхні динамічні футболісти, які будуть намагатися створювати тиск на захист Колоса, чи все-таки прагматизм Колоса, який засушить і потім доб'є свого суперника в кінці гри. Можливо, вийде щось середнє, тому що між ними от протистояння виходять такі мінімальні постійно. Останні, особливо в 23-му році, 0-1 Колос переміг і 1-1 на виїзді Колос проти них зіграв востаннє в серпні. Тобто, як ви бачите, Руху завжди складно було грати проти Колоса, і ми це розуміємо чому. Колос – це реально така унікальна команда для нашого чемпіонату. Знаєте, я поставлю тут на перемогу Колоса. Я думаю, що вони знову переламають свого суперника, як це зробили з Вересом, який був кращим. Фактично, 70 хвилин гри Верес грав краще за Колос, але програв 0-2. Те саме я очікую приблизно тут. Я думаю, що Вишняка, його план буде працювати і надалі, поки не зустрінеться з кимось із топ-5 команд. Перший матч неділі – Оболонь-Дніпро-1. Протистояння, знову ж таки, команд з різних частин таблиці. Оболонь зараз в зоні виліту, Дніпро-1 бореться за чемпіонство з усіма командами, які там зараз є. Але оцей матч Оболоні проти Чорноморця і матч проти Минає Дніпра – це щось неймовірне. І зараз ці дві команди між собою сходяться. Тобто парадокс, як Дніпро-1 не зміг обіграти Минай, і парадокс того, що відбувалося в матчі Оболонь-Чорноморець. І зараз, по факту, ми дуже великі очікування в нас від Оболоні, тому що ми побачили, як вони можуть пресингувати, як вони можуть грати в атакувальний футбол проти Чорноморця, теж про атакувальної команди, хоч і більш вертикальної.
Ну і навпроти Дніпро один, який має амбіції боротьби за чемпіонство, і отримує такого суперника, який стартував дуже здорово у 18-му турі. Між собою, що цікаво, вони грали в останній, Оболонь переміг 1-2. Оболонь тоді хороший футбол продемонстрував. Більше скажу, Дніпро один жодного разу ще не обігрував Оболонь в історії. У них було 3 очні зустрічі. Так, да, це було давно. Різні ситуації, різні тренери, різні склади. Але якщо взяти організацію гри зараз команди Іващенка, те, як вони дійсно можуть грати, хоч і не всі 90 хвилин так організовано, але більшість хвилин взагалі матчу, там 70-80 хвилин, команда може сконцентровано грати в свій футбол. І в цікавий футбол. Я завжди відмічав в своїх оглядах Оболонь як команду, яка вміє протидіяти топам українського футболу. Вони це показували проти всіх команд, проти Динамо весело вони завжди грали. Проти Дніпра один, будь ласка, їх обігрували. І в цьому матчі, ну дійсно, треба вже показувати скіли Дніпро один, свій, ну знаєте, клас. Ну що, такі матчі вириваються тільки за рахунок класу. Якщо в Дніпра один він є, а він є, і якщо його будуть використовувати якісно. Тут єдині питання, звісно, до резерву. В Дніпра один я отак подивився, ну резерв, як на мене, гірший, ніж в Олександрії навіть. Ну якщо порівняти по складам. Чесно кажучи, там треба підсилення, там треба трансфери в позицію форварда. В центр поля, не дай Бог, випадає Піхальонок Рубчинський, ну ким його замінити? Нема футболістів. Тобто треба селекції зараз Дніпра-1 включитися, знайти когось, а складно знайти. Із-за трансферного бана в Дніпра-1 зараз проблеми з резервом. І ці проблеми зараз перекотилися в чемпіонат України. А тут треба давати результат, зминаємо, втратили. Зараз Оболонь, який на ходу і показав дивовижну гру, вони зараз, да, вони прибиті цим результатом, тому що Оболонь хотів виграти в Чорноморці. Але в них є велика жага і мотивація виходити проти топа українського футболу, демонструвати такий же якісний футбол. Я очікую, друзі, тут також конкурентного матчу, але ставлю на перемогу Дніпра-1, тому що Максимов, він все-таки вміє знаходити баланс між от класом і прагматизмом, да, от класними футболістами, які можуть дати результат в конкретному матчі. І зараз Максимов розуміє, що в нього не така велика лава запасних, але йому дуже і дуже потрібен зараз результат і 3 очки. Вони навряд чи будуть дивитися на свою якісну гру, будуть робити все для того, щоб заробити ці 3 очки. Я впевнений, що класу там Піхальонка, Гуцуляка, того ж Філіпова вистачить, щоб переграти Оболонь, але це буде ой як непросто. Ну, прогнозую рахунок 1-2 на користь Дніпра-1. Далі ми переходимо до передостаннього протистояння в 19-му турі Олександрія Зоря. Але перед цим хочеться пару слів сказати все-таки про цей інцидент, який стався. Олександрія отримує технічну поразку в матчі проти Шахтаря. Ось вийшла інформація, що півзахисник Олександрії Іван Калюжний, який зіграв в матчі проти Шахтаря, був незаявлений за олександрійців взагалі на цей сезон. Він числився як гравець ЛНЗ, бо першу частину сезону Калюжний грав в оренді в ЛНЗ Черкаса. Цієї зими повернувся до Олександрії і він був незаявлений. Розумієте, в документах української прем'єр-ліги і поява на полі незаявленого гравця апріорі дорівнює технічній поразці. Це 100% технічна поразка. Розумієте, в цій історії дуже прикро, що за той хороший, якісний матч проти Шахтаря, де Олександрія Ротаня зіграла на рівних з командою Пушича і не дали створити фактично жодного 100% моменту біля своїх воріт, ну, за цю ганебну помилку менеджменту Олександрії отримають 0 очків. І от офіційне звернення вже представників якраз Олександрії, прес-служби, цитую їх. Повідомляємо, що на превеликий жаль півзахисник Іван Калюжний не був заявлений за Олександрію в матчі з Шахтарем 26 лютого. Перепрошуємо всіх болівальників, команду та тренерський штаб. Ця прикра помилка сталася через людський фактор. Іван Калюжний є гравцем нашого клубу з 21-го року і в різні періоди виступав за інші клуби на правах оренди. При внесенні гравця в заявку на гру в системі УПЛ в розділі «Рапорт арбітра» система сприйняла гравця як заявленого, хоча він був відзаявлений 29.08.23 року, що не дало змоги своєчасно відреагувати на цю ситуацію. Спортивний директор усунутий від виконання своїх обов'язків. Справа передана до контрольно-дисциплінарного комітету, який ухвалить рішення щодо цього інциденту. Йдеться в офіційній заяві на сайті Олександрії, ну і ми розуміємо, про що йдеться. Це технічна поразка 0-3, і за цей хреновий матч Шахтаря, унилий матч Шахтаря, команда Пушича отримає 3 очки, Олександрія 0, дякуючи спортивному директору і тим людям, які відповідали за заявку футболістів. Це просто. Як можна на такому рівні української прем'єр-ліги допускатися таких помилок, я не знаю. Це жах. Надіюсь, що
в Олександрії розберуться, і такого ми більше не побачимо. Пишіть, до речі, свою думку що з цього приводу. Я думаю, всі були шоковані, що взагалі в УПЛ таке можливо. Щодо матчу проти Зорі, ситуація наступна, друзі. Олександрія Зоря — це прямі конкуренти зараз по таблиці, хоч і в Зорі зараз на два матчі менше є, і в принципі в перспективі вони будуть вищі, ніж Олександрія, якщо виграють свої матчі, але ну це лобове протистояння. І Ротань своїм футболом, незважаючи на те, що вони там нулечків отримають за це, окей, неважливо, там мінус один, плюс один, я думаю, в Олександрії завдання не змінюється. Далі демонструвати такий футбол. Ну і Зоря, чесно кажучи, проти Ворскли в першому турі не вразила взагалі. Команда Коваля, ну да, забили зі стандарту, з навісу, боротьба в штрафній, виграли, забили, але не змогли дотиснути Ворсклу, яка навіть була в меншості там в кінці гри. Між ними перший матч завершився 0-0 в першому колі. Тобто це був сируватий матч. І ми якби побачили, що в Олександрії, от в Шахтарі єдине, чого не вистачало, це класу в атаці, тобто завершення. Такі футболісти, як Калітвінцев, Ковалець, футболісти по міркам УПЛ класні і мали б давати результат. Плюс є ще певні трансфери в Олександрії, які не були інтегровані в 18 тур УПЛ, тобто ще буде підсилення для команди. І основні гравці, я думаю, що з'являться на полі, тому що, нагадую, Сігєєв проти Шахтаря не грав, тому що він належить Шахтарю, і команда з Донецька заборонила грати своєму футболісту за Олександрію, і ось така ситуація. Повернення Сігєєва, я думаю, дасть якість в центр, тому що це важливий футболіст для цієї команди. І в цьому матчі проти Зорі, друзі, я пророкую перемогу Олександрії. Чесно кажучи, я думаю, команда зараз буде заведена, максимально заведена. І з огляду на Зорю, да, хороша команда, там атака все одно залишається доволі якісною, той же Антюк, Гереро. Зараз цього центрального півзахисника з Хорватії підписали доволі фактурно. Але Олександрія дуже сподобалась. Мені здається, от нарешті в цьому матчі ми побачимо ротань стайл, цей контроль м'яча. Ця гра в захисті доволі непогана, да, пресинг, який був. Тому пророкую мінімальну перемогу Олександрії з рахунком 1-0. Думаю, що феєрії ми тут не побачимо, як і в більшості матчів команди Ротаня, але буде перемога. Саме такий мій прогноз. Останній матч в 19-му турі – це матч туру. Шахтар-Кривбас, про який треба говорити, це боротьба буде за чемпіонство. Шахтар отримає халявні три очки в матчі проти Олександрії. Звісно, є зараз в пріоритеті в них матч проти Кривбаса і його виграш. Є приємна новина для вболівальників Кривбаса – це те, що вони викупили Дібанго. Він належав Левадії із Естонії, і Кривбас офіційно оголосив, що викупили Дібанго, і контракт з цим камерунцем розрахований до 26-го року, до літа 26-го року. За даними Transfermarkt, Кривбасу він обійшовся в 250 тисяч. Тобто це хороша інвестиція в цього гравця, тому що він дійсно був один з найкращих легіонерів, я вважаю, лівих захисників як мінімум кращий. Був в першій половині сезону, в минулому сезоні добре себе показував. І зараз він є вже повноцінним футболістом цієї команди. Тобто це інвестиція в майбутнє, як футболіст, якого можна вигідно потім продати. Що по матчу Шахтар-Кривбас? Ми знаємо, що Кривбас, Вернедуб, ну дуже незручний завжди для Шахтаря був. Він завжди давав бій Шахтарю, і це завжди емоційно. Я перший прогноз, який я зроблю на цей матч, це червона картка в цій грі. От можна відразу ставити, я переконаний, що вона буде. На рахунок останніх матчів між ними 3-3. Ми пам'ятаємо той епік ще тренером був Ван Леуен. Тобто це дійсно було дуже цікаво дивитися. Кривбас, який здорово розпочав чемпіонат 0-3. І там ще не повністю були інтегровані ті футболісти. І видно, Кривбас ще набирає форму. Шахтар ганебний матч видав проти Олександрії в огляді про 18-го туру. Ви можете переглянути там мої думки. Я детально говорив про це протистояння, але ну давайте дивитись на ситуацію в таблиці. Шахтаря 16 зіграних турів офіційних, 32 очки, скоріш за все буде 34. Да, тому що заберуть в Олександрії, дадуть Шахтарю плюс 2. Плюс ще 2 недограні тури, це ще плюс 6, це 40 очків. Тобто якщо Кривбас обіграє Шахтар, навіть якщо Шахтар виграє свої там матчі, які вони не дограли, в них буде паритет. Це важливе протистояння для Вернедуба, він це розуміє. З точки зору боротьби за чемпіонство, Кривбас заявляє, що буде боротися до кінця. Оця перемога зараз над Шахтарем дасть впевненість в тому, що Шахтар нікуди від них не дінеться. Навіть якщо виграє свої два матчі, якщо там десь поступиться, то навпаки. Кривбас буде першим. Але не треба забувати про київське Динамо, якого ще є мінус один матч навіть.
Динамо Київ зараз умовний чемпіон, якщо виграє всі свої матчі. Ми це розуміємо. І Кривбас це розуміє. Тому це лобове протистояння цих обох команд. З огляду на те, як жахливо зіграв Шахтар проти Олександрії, я не розумію от зараз, чесно кажучи, Пушича, який випускав один склад на на Марсель, ігноруючи Кевіна. Кинув Кевіна проти Олександрії, він себе взагалі не показав. Педріньо зліва теж, в принципі, непоганий лівий захисник, але мало від нього було теж якісних моментів. Форвардом взагалі грав Егіналдо. Тому незрозуміла ситуація, чому не використовують з основи Траоре, де Кел сидівся. Сікан зараз на банці сидів в першому матчі. На цей матч який склад обере Пушич, Бог його знає. Тому що там в опорці то Криськів грає, хоча є основним Степаненко. Скоріше за все, він і вийде на цей матч проти Кривбаса. В Кривбаса ми знаємо, що таке Кривбас. Це вертикальна команда, яка вміє використовувати помилки суперника. І в них зараз з'явилися хороші легіонери в атаці. Я вам скажу, цей Принц дуже сподобався, який забив гол. Соса на фланзі непоганий. Видно, що він може і поборотися, може і пробігтися. Тому це дуже складне протистояння буде для Шахтаря. І я переконаний, що Шахтар в цьому матчі знову втратить очки. Тому що, чесно кажучи, ті заяви, які робить Даріо Серна, робить весь Шахтар, що будується найкращий Шахтар в історії, це зрозуміло, але поки що він тільки будується. По грі ми бачимо наступне. У Шахтарі є проблеми в останній третині поля. Створення моментів, що якщо центр поля Шахтаря перекрити, тобто перекрити кисень Судакову, закрити фланги, Шахтаря просто немає плану Б. Чесно кажучи, не зрозуміло, що награвав Пушич на зборах, але в цьому матчі я ставлю на нічию. Сьогодні від мене дуже багато прогнозів саме нічийних, тому що дуже складно дійсно буде всім набирати очки. І зараз всі будуть втрачати. І Шахтар, і Динамо впевнений, і переконливий, що буде десь втрачати теж. І всі інші, і Кривбас. І в цьому матчі буде бій. Я пророкую червону картку, можливо навіть з тренерів хтось отримає, але це буде емоційно, це буде, я думаю, дуже цікаво. Тому, друзі, пишіть свої прогнози на цей 19-й тур. Вам дякую за перегляд. Відразу скажу, що у нас будуть прямі трансляції на нашому каналі теж по матчам УПЛ. Буду для вас коментувати. Точно матч Полісія ЛНЗ буде на каналі. Хотів би я подивитися на Минай 19-25. Це теж буде доволі цікаво. І, можливо, Колос Ру. В суботу також планую пряму трансляцію, звісно, по матчу Шахтар-Кривбас. Тому слідкуйте за новинами, підписуйтесь на Телеграм. Заходьте, тому що в Телеграмі, якщо ви далі будете слідкувати за нашим каналом, в Телеграмі виходять важливі новини по нашому каналу, важливі новини українського футболу, європейського футболу. Ну, там більше з вами ділюсь думками, тому підпишіться. Зараз на Телеграм посилання всі є в описі і закріпленому коментарі. Також можете ставати спонсором нашого каналу, теж буду вдячний за підтримку. Тому обов'язково ставте лайк, підписуйтесь і чекаємо вже старту 19-го туру.